Про епідемію грипу на Рівненщині наразі лише говорять. Кажуть, поки не пізно, слід уже готуватися до майбутньої пандемії. В минулому році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила 2009-2010 рік пандемії. Ми називаємо пандемічний грип. І в 20 столітті ми мали 6 пандемій. Так? І іспанка, і азіатський грип, і гонконгський грип. І, звичайно, 2009-2010 роки теж була об'явлена Всесвітньою організацією охорони здоров'я пандемії. Завідувач епідемвідділу обласної санстанції запевняє, у своїх лабораторіях збудників вірусів цьогорічного каліфорнійського грипу штаму H1N1 не виявили. Втім, збільшення інфекційних хвороб в області таки відбувається. У нас циркулюють різні види вірусів. Зокрема, це і вірус парагрипу, аденовірус, значить вірус H1N1, але не пандемічний, це вірус типу А. Також вірус типу А H3N2 виявляється, і виявляється вірус типу Б. Найважливіше, говорять лікарі, боротися з грипом до його початку. Профілактика насамперед і головне – вакцинація. Досвід минулого року, коли в області під час епідемії від грипу помирали люди, показав, що вакцинацію нехтувати не можна, запевняють медики. Адже саме рік тому на Рівненщині був зареєстрований чи не найнижчий показник вакцинованих людей – лише 750 на цілу область. Що буде цього року, епідеміологи не прогнозують. Посилено рекомендують людям вакцинуватися, поки не пізно. Адже в цьогорічних вакцинах присутні штами найпоширеніших грипів. Втім, зробити щеплення наразі ніхто не може. Вакцину Рівному немає у жодній аптеці. Коли завезуть, невідомо. Але лікарі сподіваються, після їх появи люди не нехтуватимуть власним здоров'ям і зроблять вакцинацію. А влада не забуде власних обіцянок і виділить кошти для щеплень вчителів, лікарів та перевізників. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, новини Рівного.